Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. У Зарваниці сьогодні освятили копію комплексу споруд Святої Землі, зокрема гробу Господнього, який назвали «Український Єрусалим». Учасники велопробігу «Чумацький шлях», подорожуючи Канадою і США, зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Художник з Івано-Франківська Василь Красьоха представив у Тернополі картини, на яких зобразив 20 монастирів, що на горі Афон. У духовному центрі Зарваниця, що в Теребовлянському районі на Тернопільщині, освятили новозбудований український Єрусалим. Для будівництва у Зарваницю Франческо Паттон, який хранителем гробу Господнього в Єрусалимі, привіз зі Святої Землі камінь. Сьогодні о 15-й годині християнську пам'ятку освятив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом двох днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки. То просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де колись побувала Матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Паттон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму. Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зочі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кира Василія Семенюка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили копію гробу Господнього. Звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Зостав виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ – треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митрополит благословив нас, священики, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Копію гробу Господнього зі Святої Землі та інших елементів духовних споруд Єрусалиму у Зарваниці побудували за 4 роки.
На водія швидкої та водія автомобіля ВАЗ, які о 17:58 у Тернополі на перехресті вулиць Бережанської і Львівської, що біля Майдану Перемоги, вчинили ДТП, склали адмінпротоколи за статтею 124 «Недотримання правил дорожнього руху», повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. На водія швидкої складено адмінпротокол за статтею 124 КУПАП «Вчинення ДТП». І на водія ВАЗу теж адмінпротокол за статтею 124 «Вчинення ДТП». Водій ВАЗу, він не дав перевагу в русі швидкій, тобто автомобілі зі спецсигналами, хоча водій швидкої теж їхав, ну він не переконався в безпечності маневру свого, він їхав на заборонений сигнал світлофора зі спецсигналами, але не врахував дорожню обстановку і допустив зіткнення з водієм ВАЗу. Тому і той винен. Це відео із місця події, зазначу, медики на місці ДТП не залишалися, бо вирішили доставити у медзаклад чоловіка, травмованого, якого вони везли. Оскільки він потребував невідкладної допомоги, про це нам телефоном півгодини тому повідомила заступник директора Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак. Сьогодні відзначають 162-гу річницю від дня народження Івана Франка. З цієї нагоди у Тернополі відбувся концерт біля пам'ятника письменнику. Тернополяни поклали квіти до пам'ятника Івана Франка. Це народний аматорський хор національно-патріотичної пісні «Заграва». Соліст цитує вірш Франка «Каменярі». Тисячі таких самих, як я, у кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар, а плечі в кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. Упавши слово для нас закон, найвищий наказ. Сьогодні велике свято для українців, бо насправді це великий каменяр, який тримав в своїх руках таку силу, якої немає до сьогоднішнього дня ніхто в усьому світі. Це він написав за 40 років 4,5 тисячі творів. Це філософ, це балетрист, це композитор. Соломія Струз, Василь Панчук, новини. Живописний Афон репрезентував у Тернополі заслужений художник України Василь Карасьоха з Івано-Франківська. Тернопіль стало шостим містом, де можна було оглянути мандрівну виставку. Після цього її зможуть оцінити одесити. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Робіт, виконаних олією на картоні. Результат відвідування художником святих місць у Греції. За два місяці, які у 2017 році Василь Карасьоха провів на Афоні, він написав усі 20 монастирів Святої Гори. Василь Карасьоха розповів, з кожним монастирем, в якому він жив та працював протягом двох днів, треба було усе попередньо узгодити. У святих місцях шукав відповіді на сакральні запитання. Свій внутрішній стан намагався передати у картинах. Ну, на одну роботу це так, поки от так не змінюється світло, якщо сонячне світло, то за дві години це треба було або почати, а потім на слідуючий день цю ж пору закінчити. А бувало деякі, що за один сеанс, десь до 2,5 до 3 годин. Хотілося відтворити так, як воно є, з таким, як репортаж. Репортаж – це все одно через якусь призму художника це перекинути через своє бачення, свій настрій. На виставці Василь Карасьоха представив авторські копії робіт. Відвідувачі уважно розглядають кожну картину. Зайти в виставкову залу художнього музею і відразу таке буйство фарб, дуже чисті, дуже такі насичені емоційні роботи. Маєте велике емоційне враження.
Мені так здається, що кожна людина, як йде шляхом життєвим, то йде до Бога, усвідомлює Бога, шукає Бога, знаходить чи не знаходить, в кожного своя доля. Художник знаходить через різні варіанти своєї творчості. То може бути іконопис, може бути навернення до іконопису, це може бути будь-що інше. А от автор сьогоднішньої виставки знайшов Бога через Афон, через монастирі Афона. Хоча старші молодших не пам'ятають. Народний художник України Богдан Ткачик каже, живописні роботи Василя Красьохи дають змогу людям побачити ті святі місця, у яких не всім пощастило побувати. Уявіть собі, за два місяці стільки речей зробити, і ця виставка їздить по всій Україні, і всюди люди бачать оці чудові святі місця. От, художник дуже такий, не зраджує собі, як обрав собі таку дорогу, отою дорогою він іде. Оцінив роботи художника і отець Андрій Іван Говера. Декілька років тому мені пощастило побувати на Афоні, молитися, ночувати там в Іверському монастирі. І дивлячись сьогодні на цю чудову виставку, очевидно, спливають ті спомини гарної місцевості, монастирів різноманітних, молитовний дух. І якраз на декілька картинах пізнаю ті краєвиди, які я колись оглядав, а сьогодні вони є відображені в спостереженнях художника пана Василя. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Виставка Василя Красьохи «Живописний Афон» діятиме у Тернополі до 11 вересня. Тернополянка Антоніна Закорчемна, яка минулого року виграла грант на навчання у Сполучених Штатах Америки $103 000, після навчання повернулася додому. Зазначу, дівчина рік студіювала у Фрайсбурзькій академії. За її словами, вона перша українка, яка за 225 років діяльності цього закладу навчалася в цій академії. Антоніна Закорчемна йде до кабінету математики. Її зустрічає викладачка математики Зіновія Кметь. Тоня завжди любила сидіти за першою партою. В неї партнери по навчанню були сині хлопці. І в них отут дебати, феєрверки математичні відбувалися протягом півтора години тривання пари. Про американську систему навчання Антоніна розповідає таке. В американській школі класи дуже маленькі. Це не дає можливість вчителям виділяти набагато більше уваги учням. Мій клас з англійської складається з 8 людей. І, наприклад, коли в українській школі воно фокусується більше на тому, щоб завчити матеріал і прикласти його біля дошки, в американській школі все фокусується на дискусіях, на те, як ми вміємо глибоко мислити, на те, як ми вміємо передавати свої думки, на те, наскільки у нас є можливість аналізувати найменші деталі різних програм. Також в Америці можна обирати предмети. Тобто замість вивчення 17 різних предметів, я вивчаю лише 6, але вони повторяються кожного дня, і є дні, коли предмети двічі довші, що можна було робити лабораторні роботи, проводити експерименти, досліджувати деталі того, що ми вивчаємо на практиці. Також в Америці вона виграла ще один грант, що дозволив досліджувати ймовірні зіткнення астероїдів із Землею. Після закінчення школи я поїхала у Нову Мексику, де я виграла грант на наукову програму. Там я займалася дослідженням з астрофізики. Тобто буквально за 40 днів програми нас навчили університетського рівня курси з астрофізики, лінійної алгебри, квантової механіки. І ми досліджували астероїди і їхні орбітальні елементи. Після закінчення наших навчань до нас приїхали спеціалісти з НАСА, які співпрацювали з нами і показали нам, як моделювати долю нашого астероїда у Сонячній системі. Саме так ми вираховували, яка ймовірність того, що нас астероїд вдарить Землю. Тернополянка Тоня Закорчемна завтра відлітає до Америки, щоб продовжити навчання в Фрайбурзькій академії. Вона стала першою українкою за 225 років, що навчається в цій академії. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини.
Учасники велопробігу «Чумацький шлях» зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО, повідомив його учасник Сергій Коновал. Велосипедисти проїхали понад 9,5 тисяч кілометрів Канадою і Сполученими Штатами Америки. Велосипедисти приїхали у Нью-Йорк. Оце все, що ви можете бачити ззаді, це є нічний Нью-Йорк. Ми зараз їдемо на паромі, подивились тільки що статую свободи і зараз дивимось на Манхеттен. Дуже-дуже прикольно, нічний Манхеттен виглядає. Велочумаки відвідали Національний меморіал і музей 11 вересня. Зараз знаходжуся біля меморіалу 11 вересня. Раніше тут знаходилися бачні близнюки, а тепер лишилась така пам'ятника. Зробили тут величезний фонтан чи водоспад, навіть не знаю, як правильно назвати, але виглядає феєрично. Також до велосипедистів приєдналась піар-менеджер Чумацького шляху Лілія Чемоданова, яка приїхала із Києва. Вона разом із велосипедистами відвідала український музей у Стемфорді, який заснував митрополит Константин Богачевський. Нарешті ми воз'єдналися з чумаками буквально вчора. Вчора ми ще по Нью-Йорку їздили навколо Центрального парку, а сьогодні вже в Стемфорді, в чудовому музеї. Ми бачили оригінал третього універсалу. Це просто... Я дізналася сьогодні, наприклад, що українська визвольна війна, в українській визвольній війні, українки, офіцери, вперше саме жінки брали участь. Дуже цікаво все розповіли, гарні писанки, і народне мистецтво, і зброя, і стільки всього. Богдан Буденчук, новини. Зазначу, 22 травня 8 українських велосипедистів розпочали подорож Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували вони у Лос-Анджелесі. Спортсмени мають проїхати 10 тисяч кілометрів і зібрати кошти на допомогу ветеранам АТО. Завершити велопробіг планували до Дня Незалежності України, але затрималися. Тепер мають фінішувати 29 серпня у Вашингтоні. 8 вересня мандрівники повернуться в Україну. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!